У селі Хрипаличі Володимир-Волинського району поховали 6-річну дівчинку, яка померла на уроці фізкультури. Нещасний випадок стався у четвер, 6 вересня, у школі села П'ятидні. За кілька днів до смерті Аліна Ткачук пішла у перший клас. На черговому уроці фізкультури дитині раптово стало зле. Аліна, так бачу, там дійшла до спортзалу і повертається до мене і йде наперекіс мені. Я там зупинила хлопчиків, іду до неї, бачу, вона блідне. Блідне, я до неї кажу, що сталося, вона підходить, вона навіть не підбігла до мене, а підійшла і падає мені на руки. Вона навіть не впала, не на підлогу, нічого, падає мені на руки, така робиться навколо личка, як синюшність, така зелена, просто зелена така була. Я її підхвачую на руки, тапочки залишились стояти в спортзалі, ніжки вийшли з тапочок. Дитину без свідомості принесли в учительську. Туди ж прийшла мама дівчинки, яка чекала її з уроків. Освітяни почали робити масаж серця та штучне дихання. Також вони викликали швидку допомогу. Медики застали дитину, коли вона вже не дихала і не мала серцебиття. Почала проводити серцево-легеневу реанімацію в салоні автомобіля. Ще додаткову бригаду викликала до себе на допомогу, тому що на дві руки це є важко в такому стані. До приїзду допомоги приїхали вони на підмогу, ми далі проводили серцево-легеневу реанімацію без перериву, так як має бути. Ці 40-45 хвилин натривала в автомобілі вже і, ну, на жаль, спасти дитину не вдалося. Нині причину смерті дитини з'ясовують правоохоронці. За фактом трагедії вони відкрили кримінальне провадження. За попереднім висновком судмедекспертизи, смерть наступила внаслідок гострої серцевої недостатності. Ну, на даний час ще проводяться ряд експертиз і проводиться досудове розслідування, в ході якого вже буде встановлені об'єктивні причини, що спонукало до смерті дитини і чи є в когось в цьому вина. Поліцейські перевірять, як саме дитина проходила медичний огляд перед школою, адже вона не мала жодних обмежень для занять фізичною культурою.